Цієї ночі окупанти знову атакували Одещину. За даними голови ОВА, в Ізмаїльському районі пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі. Постраждала 88-річна жінка. Вона отримала термічні опіки. Атакували також і Херсонщину. За інформацією ОВА, через нічний обстріл є загиблі і травмовані, серед них дитина. Є влучання у житлові будинки. А зранку завдали ударів і по Харківщині. Внаслідок атаки БПЛА є пошкодження житлових будинків. Є постраждалі. Вночі над Україною знищили 28 ворожих безпілотників. За даними повітряних сил ЗСУ, всього було зафіксовано пуск 33 ударних дронів. Обстрілювали і Донецьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ДРГ цієї ночі намагалася проникнути до Сумської області. Про це розповів командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Відомо, що за останні два місяці було зафіксовано понад 10 спроб перетнути державний кордон України. Спроби були не допущені, противник із втратами відійшов, розповів Наєв. В Ізраїлі загинуло вже 1300 людей, поранено понад 3700. У секторі Гази кількість загиблих зросла до 1200 осіб, поранення отримали 5600. Серед загиблих на території Ізраїлю щонайменше 22 громадяни США. Повідомляється, що цього ранку ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по 450 цілям у секторі Гази. Ця зима для українців буде важчою, ніж минулорічна. Про це повідомив голова ТТЕКу Максим Тімченко. Він заявив, що цьогоріч атаки окупантів можуть бути інтенсивнішими, а через попередні обстріли в Україні все менші резерви потужності. Також у ТТЕКу наголошують, що водночас і наші військові, і енергетики готові реагувати на можливі ворожі удари.